Розкрити у собі лідерські якості пропонують у Хмельницькому. Вже з вересня поточного року стартував абсолютно новий проект «Лідерські курси». Претенденток на участь обирали через анкетування. Бажаючих виявилось чимало – понад 300 заявок. Втім, даний проект може охопити лише 40 найперспективніших. Серед них і Марина Шкроба. Нині вона студентка 4-го курсу педагогічної академії та вже починає думати про своє майбутнє, яке планує поєднати з політикою. Тому можливість навчатися у кращих представників цієї професії надихає дівчину. Я вважаю, що це шанс показати себе, стати кращою. Як казав Фрідріх Ніцше, людина може проробити величезний шлях, якщо є вагоме ніщо. В мене цих вагомих ніщо є багато. Головною метою проекту є мотивація молодих дівчат до політичної діяльності. І головним моментом залишається надання необхідних знань та навиків. В свою чергу вони зможуть краще сформувати життєву позицію. Я б хотіла отримати тут в першу чергу досвід і побачити роботу лідера, як він має працювати і чим він має займатися, які в ньому мають бути якості для того, щоб вести за собою народ, щоб бачити майбутнє і щоб вміти зробити це майбутнє якнайкраще. Кожна учасниця проекту, попри молодий вік, вже має за плечима значну кількість досягнень. Ну, насправді досягнень багато. Передусім я тренер спортивно-бальних танців і є суддею міжнародної ліги. Насправді, політика – це для мене як новий крок у щось невідоме. І завжди хочеться спробувати щось нове, добитись чогось саме там. Ідею створення цього проекту привезли із США. І що я побачила позитивного в Америці? Я побачила, що дуже великі сили вкладаються в освіту жінки саме лідера, в її спрямування і виховання, починаючи з дитячого садочка. Особливо це цілісно робиться у вищих навчальних закладах. Тому було вирішено охопити міжнародною підтримкою і хмельницьких студенток. Головні акценти зробили на формуванні іміджу сучасної жінки-політика, навчити вести політичну кампанію. Також не менш важливо зрозуміти, як захистити себе від інформаційного та психологічного тиску. І для мене було надзвичайно важливим участь в цьому проєкті саме сучасної молоді із такою далекоглядною перспективою формування в них лідера. Лідера освітянина, лідера політика і лідера сучасного діяча. Даний проєкт триватиме 10 місяців. За цей час учасницям пропонують безліч різноманітних тренінгів. Ми сформуємо дві групи таких дівчат і будемо з ними активно працювати в інформаційному, в навчальному плані. Тут будуть і тренінги по вигоранню, і по гендерній політиці, і по формуванню лідерських якостей, і по кібербезпеці. Тобто дуже велика кількість різноманітних тренінгів. Після навчання 15 студенток пройдуть стажування у Хмельницькій обласній та міській радах. Кращих відправлять до Верховної Ради, де вони практикуватимуться на базі міжфракційного об'єднання «За рівні можливості». Вони готові цих дівчат прийняти, потім будуть дві потужні прес-конференції. Ну, а взагалі цей проект низки проєктів з питань формування гендерної політики як невід'ємної складової прав людини. Оксана Медведєва, Олександр Галянд. Головні новини Хмельниччини.